Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. У нашій попередній передачі йшлося про заборгованість до пенсійного фонду. Сьогодні заступник начальника управління Пенсійного фонду України в Калуші та районі Ольга Литвиненко розповість про виплату пенсій. Отже, пані Олю, яким чином здійснюється виплата пенсії і які існують способи її отримання? Хочу нагадати, що крім призначення та перерахунків пенсій, управління функціонує відділ з виплати пенсій, який саме і займається виплатою пенсій по тих призначених та перерахованих пенсіях, які, власне, ми і працюємо в нашій повсякденній роботі. Ось, виплата пенсій виплачується, здійснюється за фактичним місцем проживання через виплатні об'єкти поштового зв'язку, відділення та пункти поштового зв'язку. Також здійснюється у цих же виплатних об'єктах поштового зв'язку з доставкою додому. Також пенсіонер, хочу наголосити на те, що пенсіонери мають право отримувати пенсію у відділеннях банків, які знаходяться на території міста Калуша та розміщені на територіях сільських та селищних рад. За заявою пенсіонера ми маємо право виплачувати пенсії в установах банків. Пані Олю, ви зазначили, що можлива і доставка пенсії пенсіонерам на дому. Так. В яких випадках це передбачено? Це передбачено в тих випадках, коли пенсіонер отримує виплати через поштові відділення, тобто через установи пошти, які функціонують центральна пошта в місті Калуші та інші відділення, номер один, номер два безпосередньо, а також у всіх сільських радах та селищах. Тобто пенсіонер може або самостійно приходити там пенсію отримувати, має або право, за заявою? Або з доставкою додому. Тобто пошта безпосередньо має своїх спеціалістів, які займаються доставкою пенсії додому. А які існують терміни виплати пенсії? Пенсія виплачується щомісяця з 4 по 25 число кожного місяця, за який виплачується пенсія, виключно у грошовій формі. Пенсія виплачується, тобто пенсійні виплати здійснюються виключно у грошовій формі. Дата виплати через підприємства поштового зв'язку встановлюється згідно графіком виплати пенсії, який складається відповідно до територіальних дільниць, які існують по всіх сільських радах та, зокрема, міста Калуша. Хочу наголосити на те, що в нас існує так званий рівномірний розподіл щодо виплати пенсій, де в нас є розроблено спеціально графіки подекадно, по яких здійснюється виплата пенсій. Що це означає? Це означає, що в нас є три декади, і по цих трьох декадах пенсіонери отримують виплати пенсій. Якщо говорити про першу декаду, то вона розпочинається з 4-го числа, включно виплата здійснюється по 10-те число місяця. Сюди відноситься, яка категорія пенсіонерів? Сюди відноситься категорія пенсіонерів, це є інваліди війни, учасники бойових дій, інваліди першої групи, це є учасники ліквідацій на ЧАЕС першої категорії. Відповідно, це як пільгова категорія, будемо так казати. Першу декаду. Це є виплатна декада, перша декада з 1 по 10 число. З 4 по 10 число. Це є пільгова категорія пенсіонерів, які отримують, я вже сказала, хто відноситься до цієї категорії пенсіонерів, які отримують виплати
в цей період. Ось. Друга декада розпочинається у нас з 11-го до включно 20-го числа. Сюди відноситься категорія пенсіонерів, інваліди другої, третьої групи. Також ті пенсіонери, які отримують виплати, по яких призначені пенсії в зв'язку з втратою годувальника, також по інвалідності, я вже сказала. Це така категорія, по якій виплачується у другій декаді. Ну, а третя декада і непрацюючі, перепрошую, додам ще цю декаду, входять в другу декаду непрацюючі пенсіонери. Третя декада – це є працюючі пенсіонери, які отримують пенсію і продовжують працювати. Вони отримують пенсію з 20-го числа, включно по 25-те. Це є третя декада. 5 днів, тобто? Тобто 5 днів, так. Вони отримують пенсію в третій декаді. Це стосується працюючих громадян. Ось, ну, така в нас, такий розподіл рівномірний. Перераховані вами категорії пенсіонерів, вони, напевно, знають кожен, коли він повинен пенсію отримувати, так? Так, звичайно. Кожен пенсіонер має відповідну дату встановлену щодо отримання своєї пенсійної виплати і, відповідно, отримує в той день, коли, тому що зараз на даний час у нас затримок немає, виплата здійснюється своєчасно, проблем із виплатою немає. Хочу сказати, що виплата у банках через установи банків є, напевне, для пенсіонера і зручно, і легше отримувати, ніж через поштове відділення. Чому? Чому ця зручність? А в чому? В тому, що пенсіонер отримує в установі банку в перших числах. Тобто, можна сказати, в перших декадах через установи банку. До 20-го числа пенсіонер зручно через установу банку йде і собі отримує ці пенсійні виплати. Зручність в тому. Ну, а чим це зручніше отримувати в банківських установах, а не, скажімо, у поштовому відділенні? Ну, чим це зручніше? Насамперед тим, що пенсіонер має право і собі заощадити ті кошти для себе. Я думаю, що через поштове відділення, ви знаєте, розумієте самі, що ситуація така, що і поштове відділення є в нас обмежене спеціалістами, і зараз вони не так своєчасно там, наприклад, якщо фінансування ми профінансували, будемо казати, 4-го числа, то вони виплату розпочнуть із 5-го числа, поки до села надійдеться відомість і відповідно фінансування. Тобто, а в банк зручніше отримувати тим, що коли і оперативніше. Оперативніше це так. Для пенсіонера набагато вигідніше і зручніше. І тим більше я ще хочу зауважити те, що враховуючи ту фінансову ситуацію, яка зараз є в Україні, враховуючи те, що кожна, можна сказати, гривня і копійка, вона ж економиться, і попри все, в нас на даний час налічується одержувачів, які отримують виплати пенсійні через установи в банку, близько 20 тисяч осіб. Це і велика кількість. В місті? Загалом, в місті ми працюємо із сільськими пенсіонерами і міськими пенсіонерами. Це загалом, що дало зекономити поштового збору нам на, так приблизно, будемо казати, на 350 тисяч. Це є дуже багато. Це зекономили ми за рахунок того, що поштовому відділенню ми виплачуємо поштовий збір за доставку цих пенсійних виплат, а через банк ми не платимо. Розумію. Це велика економія. За рахунок цієї економії можна провести наступний перерахунок за різними пенсійними програмами. Ось, це є набагато
Ну, зручніше і пенсіонерам, і вашим працівникам. Так, так. Ви, пані Олю, а як виплачується допомога на поховання та виплачується недоотримана пенсія у зв'язку зі смертю пенсіонера? Хочу сказати, що у разі смерті пенсіонера допомога на поховання виплачується в нас відповідно до порядку, який затверджений у Міністерстві юстиції. Це порядок ще існує з 99-го року, по якому ми здійснюємо виплату допомоги на поховання. Так називається – виплата допомоги на поховання. Ну, напевне, треба назвати, які документи для цієї виплати допомоги на поховання. В разі смерті пенсіонера, зараз так зване існує в нас, ми співпрацюємо із відділами РАКСу, які нас, зрозуміло, щомісячно до 25-го числа включно повідомляють про випадки смерті. Якщо навіть і вже виплата проведена, то ми завчасно повідомляємо чи установу банку, чи установу поштового відділення про те, що та чи інша особа є померлою, і відповідно, чи установа банку, чи поштове відділення нам ці пенсійні виплати повертають. У разі смерті пенсіонера повернуся допомогу на поховання, звертаються члени померлого, які проживали, члени сім'ї померлого, які проживали на момент смерті разом із тим чи іншим громадянином. Що саме, які документи необхідні для виплати цієї допомоги? Насамперед, зрозуміло, заява подається до управління пенсійного фонду за місцем знаходження, в якій заповнюються всі реквізити необхідні, також надається безпосередньо довідка про те, що ця особа здійснила поховання за свій кошт, чи органами місцевого самоврядування, чи в залежності, якщо це село, органами сільських рад, про те, що є така зафіксована смерть на підставі свідоцтва, яке надає РАКС, і той чи інший орган самоврядування надає відповідно на підставі довідку про смерть тої чи іншої особи. Член сім'ї звертається до нас, на підставі того заповнює заяву, я вже сказала, де вказує певні реквізити особи померлої, а також свої реквізити про те, що вона, ця особа проживала разом із цим громадянином. На підставі того виплата здійснюється разовими дорученнями в розмірі двохмісячної пенсії. Тобто за 2 місяці отримує громадянин допомогу на поховання. Це потрібно звертатись за цією допомогою відразу після смерті чи коли вже здійснено поховання? Немає терміну звернення. Допомога на поховання не передбачено. Термінів може звернутися в будь-який незалежно час від дня смерті. Допомога ця виплачується. Тільки, щоб була зареєстрована ця смерть і в залежності, щоб той член, який звертається, член сім'ї, який звертається за допомогою на поховання, разом проживали та здійснили похорон за свій власний кошт. Ось також можуть звернутися, бо є різні нюанси, інші члени сім'ї, тобто які по сімейному кодексу і не відносяться до членів сім'ї, тобто вже є є перше і друге покоління, чи не близькі, які вже не близькі родичі, так. Головне, щоб були документи, проте це вже безпосередньо інші особи. Головне, щоб були документи про те, що ця людина, ця особа здійснила поховання за свій кошт, так. І надала всі відповідні документи, які я безпосередньо назвала попередньо.
Отже, напевно, цією такою темою не дуже приємною про допомогу на поховання ми нашу сьогоднішню передачу ще не завершили. Я ще хочу наголосити на те, що право також мають ще громадяни, які в разі недоотримання пенсії, якщо, наприклад, громадянин помирає в, будемо казати так, по-простому, я назву по прикладу, якщо помирає громадянин в травні, так, а виплата, будемо казати, 20-го. А він помер до 20-го? А він помер до 20-го, то він має право на цю виплату. На цю допомогу. Не він, а вже так його звана, родичі. Так, родичі мають, звичайно, але це є допомога, недоотримана пенсія. Так, по закону вона називається недоотриманою пенсією. І також мають право на цю недоотриману пенсію родичі того громадянина. Також, відповідно, звертаються з відповідною заявою до управління, якщо є ця недоотримана пенсія, з довідочкою про те, що дійсно на момент смерті проживала особа в тому чи іншому фактичному місці проживання, і обов'язково зазначенням, що вели сільське господарство разом, спільно. І тоді має право... Сільське господарство? Так, сільське господарство. Ну, це так передбачено законодавством, цим порядком, що я попередньо назвала. Обов'язково. Угу. Має бути це вказано в зазначеному документі. В разі незвернення до 6 місяців, бо ця допомога виплачується та надається на протязі 6 місяців. В разі недоотримання цієї допомоги до недоотриманої пенсії протягом 6 місяців, то право на її отримання є, так, пропадає, так? Не пропадає. Оформлюється спадщина, угу, і вноситься це до спадщини, і після того, коли вже відповідно є оформлена спадщина на цю допомогу, після того ми вже виплачуємо ці кошти. Пані Олю, цікаве зауваження чи так, положення, так, ви сказали, необхідно, щоб вели родичі цього померлого разом з ним, ну, до його смерті, спільне сільське господарство, а якщо не працювали на землі, якщо, чи не мали, то немає права якщо, на... Ні, зауважу таке. Це є неблизькі родичі. Це є неблизькі родичі. Обов'язкова умова – це є не для близьких родичів. Якщо, ага. Тобто не для членів сім'ї. Членами сім'ї – це є близькі. Це є, наприклад, брат, дід, бабця, далі сестра. Це є близькі. Для близьких родичів не є необхідною, умовою ведення сільського господарства. Так, необхідна умова для ведення сільського господарства є для неблизьких родичів. Зрозуміло. Ось. Я вам хочу, пані Ольго, подякувати. І сподіваюся, що наша наступна передача буде, ну, трошки не така, сумна, так би мовити, траурна. Шановні краяни, я вам нагадаю, що сьогодні про виплату пенсії і все, що пов'язано із цим терміном, розповідала сьогодні заступник начальника управління Пенсійного фонду України в Калуші та районі Ольга Литвиненко. А наступного разу ми поговоримо про надбавки та підвищення до пенсії. Я вам дякую за увагу. На все добре.